І він ввечері 31 травня улетів в АТО. На 6 червня самоліт збили. Ціною власного життя Костянтин Могилко відвів 20-тонний літак від житлового району Слов'янська. Наказав екіпажу катапультуватись, а сам залишився в підбитій терористами машині. За подвиг йому присвоїли звання Героя України посмертно. Я рахую, що всі, хто загинув, і Небесна Сотня, і всі, хто загинув в антитерористичній операції, вони всі герої, тому що вони захищали всіх нас, захищали батьківщину. Будинок батьків завішаний фотографіями Костянтина та його родини. На світлинах очі у подружжя блистять, а нині їх застилають сльози. Мама пригадує, змалечку її син відстоював правду. Коли розпочався Майдан, разом з дружиною носив їжу активістам. Найважче, говорить Любов Петрівна, пояснити трирічному онукові, що його тато більше не повернеться. Ми йому кажемо, що папа високо літає, а він каже, як папа літає, і може самоліт збілі. Ми кажемо, що він все рівно літає. Дядя послав його в командировку, і він літає, він тебе бачить. Він знає, але все рівно питає, папу чекає. Сьогодні жити без рідної людини вчиться вся родина Костянтина Могилка. Дружина з дітьми залишилась в столиці, в квартирі, про яку з чоловіком тільки мріяли. Одержала дружина допомогу цю 609 тисяч. І допомагають. Для маленького, бо син так і не отримав квартиру. Міністерство оборони в Борисполі дало трьохкімнатну квартиру. Батьки ж героїчного льотчика сьогодні наводять лад у своєму будинку. Сумом розповідають, керівництво області допомогло його утеплити і дало пільгу на комірне. От тільки сина це не поверне. Я був, закінчив училище гражданської авіації, робив трошки цивільні авіації в мене. Костюм лишився, то він дівав і хотів, щоб його старафували таким. Ну так, привив йому любов до авіації. От його фотографії, він з фуражки він був. Костюми, так? Да? Каже, що костюм здоровий, то тільки дали фуражку йому там одіти. Костянтин Могилко став одним з 8 захисників, які за боротьбу з терористами на сході держави отримали звання Героя України. Щоправда, тільки один з них – за життя. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».